Щороку організації Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» проводиться поточний ремонт спортивних майданчиків за місцем проживання. Тож сьогодні на площадці з паркуру проводиться ремонт, пофарбування пошкоджених елементів. І працівники Центру «Спорт для всіх» залучили до цього заходу. Я смотрю, а передо мной видно, не тормознул, не двигаясь. Тут чуть-чуть пошло у вас на... З ініціативи міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» відбувається ремонт паркур-майданчика. До нього долучилися студенти з політехнічного технікуму, а також з гуртка «Соціальне волонтерство» благодійного фонду «Відень» та активісти з паркур-майданчика. Матеріали та все необхідне надав Центр «Спорт для всіх», тож лагодимо те, що було пошкоджено, для того, щоб молодь могла займатися спортом. Так, Михайловича учив. Отак.